Я нахожусь возле дворца спорта. Тут уже все поперекрывали. Куча полиции. Идет подготовка к дебатам. Машин 50 таких, наверное. Пойду посмотрю, что там возле Олимпийского. А вчера тут тишина такая была. Автобусы Нацгвардии. Тут проход закрыли. Все забита площадь перед дворцом спорта автобусами. Это что-то начало. Вот я подхожу к стадиону Олимпийскому. Тут уже группы людей есть спортивной внешности. Думаю, что это правоохранители какие-то. Охранители. Но пока тут все тихенько. Тихо-тихо. Я возле Олимпийского стадиона. Уже с другой стороны только. Тут полностью все оцеплено. Ограждение там. Сейчас пойдем к входу. Вот площадь перед стадионом. Уже. Вот видим, установлены ячейки для прохода и металлоискатели. Рамки. Еще пока тишина. А, Петя устанавливает сцены такие уже по всему городу. Да, на Майдане был сегодня, там тоже такую установили. Он решил этими сценами весь город оккупировать. Я думаю, и возле ЦВК такая уже стоит. Рамки и такие вот узкие проходы. Не знаю, как будут запускать людей. Билеты-то у меня есть, но Петя выдает совсем другие билеты. Там на Майдане по записи заранее выдают билеты. Совершенно иные, чем. Площадь еще пустая.
свезли даже курсантов охранять, охранять порядок. Даже курсанты. Рамки такие новые совершенно. Денег убухали что-то сюда. Ситуация возле стадиона. Уйма правоохранителей, нацгвардия, полиция. Ввечері заздалегідь це робити, мати такий суттєвий запас часу для проходу, заходу на стадіон, проходження пунктів перевірки. Скажіть, будь ласка, що перевірятиме, що можна проносити на стадіон і що не можна глядачам проносити? Грубо кажучи, нічого не можна проносити, окрім дрібних власних речей. Міст всіх речей буде ретельно оглянутий. Під час поверхневих перевірок, під час перевірок на металових детекторах нічого забороненого. Взагалі від якихось метальних предметів дрібних до зброї, навіть якщо є дозвіл на її носіння з собою. Це стосується будь-яких ножів, будь-яких предметів, які можуть горіти, палати, димити, будь-яких балончиків з сумішчю. Будь-яких гострих, колючих, ріжучих предметів. Фактично все буде, я просто заздалегідь говорю, щоб не було конфлікту. Ретельний огляд на пунктах безпеки буде здійснюватися, щоб не було зайвих нарікань на роботі правоохоронних органів, зокрема. Вчора в живому ефірі одного з телеканалів один із журналістів